Служба безпеки України затримала народного депутата, який, за даними слідства, вимагав 50 тисяч доларів у іноземця. У депутата провели обшуки, вилучили закордонні паспорти, телефони та гроші. Цим депутатам, за даними партії «Європейська солідарність», є їхній однопартієць Сергій Алєксєєв. Як повідомляють СБУ та Офіс генпрокурора, депутат обіцяв використати свої зв'язки в судах, аби там скасували рішення про екстрадицію іноземного громадянина. Водночас СБУ опублікувала відеозапис, на якому, як твердить слідство, є момент передачі грошей. Є і аудіозаписи, які, за даними силовиків, свідчать про факт скоєння злочину. Депутату повідомили про підозру в шахрайстві. Стаття передбачає до 12 років позбавлення волі. Скажи, Костя, що я знав по срокам тоже. Может, ты не цветут? Давай все быстро, понимаешь? Я зашел половину, а твою половину не могу достать. Меня первый майна. Зараз нами на зв'язку Антон Войтенко, заступник генерального прокурора України. Пане Антоне, вас вітаємо. Вітаю, студія. Повідомте, будь ласка, подробиці та обставини затримання народного депутата. ЗМІ пишуть про депутата Сергія Алєксєєва. Ви підтверджуєте, що це саме він і що саме йому інкримінується? Я хотів би сказати, що надаватиму інформацію з урахуванням вимог щодо нерозголошення даних досудового розслідування. Хочу сказати, що сьогодні дійсно прокурорами Офісу Генерального прокурора спільно з співробітниками Служби безпеки України та слідчими Державного бюро розслідувань було припинено незаконну діяльність діючого народного депутата України, який є головою одного із підкомітетів Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності на вчиненні шахрайських дій в особливо великих розмірах. Що стосується затримання, то що ви зазначили, хочу також відповісти, що юридичного затримання народного депутата України з огляду на його статус народного депутата та кваліфікації злочину не відбулося, але йому інкриміновано і повідомлено про підозру за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, це шахрайство, вчинення в особливо великих розмірах. Санкція статті, як було зазначено вашим колегою, передбачає позбавлення волі від 5 до 12 років з позбавленням, з конфіскацією майна. Що хочу сказати, що зазначена особа отримала всього 50 тисяч доларів від потерпілого. Кримінальне провадження було розпочато за заявою потерпілого і за матеріалами Служби безпеки України. Сьогодні було задокументовано передачу другого траншу грошових коштів в розмірі 30 тисяч доларів. Попередній факт передачі грошових коштів було задокументовано 17 червня поточного року. Антоне, а ця особа діяла сама, чи була схема із залучення інших посадових осіб, чи, можливо, народних обранців? На даний час у нас повідомлено про підозру лише народному обранцю, як ви сказали, один підозрюваний. Проте перевіряється в ході здійснення досудового розслідування причетність інших осіб до вчинення вказаного кримінального правопорушення. І за даними СБУ, парламентар гарантував дослідно використати власні зв'язки у суді. А ці зв'язки встановлені на зараз? Чи триває процес встановлення? Я, в принципі, відповідаючи на попереднє питання, дещо відповів і на це. Тобто ми перевіряємо причетність інших осіб до вчинення вказаного кримінального правопорушення. Але на даний час ми встановили те, що зазначений підозрюваний діяв саме шляхом обману щодо потерпілого. Тобто, вводячи в оману, отримував у нього грошові кошти. А чи можете ви нам повідомити з приводу процесуальних дій? Чи тривають досі обшуки? І якщо ми можемо говорити, де саме, то теж скажіть, будь ласка. Так, на даний час ще тривають обшуки. Це офісні приміщення, де здійснював свою професійну діяльність попередню як адвокат, зазначений підозрюваний. Було завершено обшуки за місцем проживання підозрюваного, які тривали з початку сьогоднішньої доби до самого ранку, де й було вилучено другу частину грошових коштів, які потерпілий передав
нашому підозрюваному. Так, і говорячи про РНБО, напередодні, власне, про це будемо говорити далі. Ми вам дякуємо, пане Антоне, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Антон Войтенко, заступник Генерального прокурора України, розповів про затримання народного обранця, принаймні процесуальні дії, які тривають стосовно нього.